Влітку цього року в Київському театрі оперети випустили виставу про легендарну білявку актрису-співачку і секс-символ 50-х Мерлін Монро. Головну роль зіграла заслужена артистка України Ірма Вітовська, яка щойно заявила, нібито шукає собі заміну. Чутки це або правда, спитали в самої актриси. Вона якраз побувала у Дніпрі з виставою «Мерлін Монро. Тріумф та агонія». Так, я шукаю заміну, тому що вона мала вийти в 9-му році. Сьогодні у нас вже 17-й скоро. І я відчуваю, що я просто не могла не випустити цю виставу, тому що вона, як дитина, вже лежала, треба було про це поговорити. Мене ті речі, які звучать в цьому матеріалі, вони актуальні для нашого суспільства дуже сильно. Це речі пристосуванця і щирої, відвертого митця. Це свободи творчої, не свободи. Це питання грошей, цінностей. Це питання бути людьми відкритими, чи весь час змагатися за яких і конкурувати в своїх, скажімо, таких схиблених цінностних історіях. Щирості і милосердя. Це питання оманливості, дороги до тріумфу, і вона не потрібна. І, можливо, це тільки велика пастка, в яку всі хочуть потрапити, не розуміючи, що потім ходу назад уже не буде. Ми випустили її в травні місяці. І я вже знала, що це мій недовгий шлях буде, просто все пророблено було, мені треба було викинути ці всі історії, тому що тут скорше виходить Ірма. Ми Мерлін Монро заявляємо в якусь частину на початку, але маскою, тому що я і не Мерлін Монро, і не збираюся. І я думаю, друга акторка так само повинна притримуватися цієї історії, тому що зіграти Монро – це можна пародіювати, можна наслідувати стиль. Ну, стати Монро нереально, тому що це ж реальна людина. І можна зіграти Джульєту, Дездемону, їх ніхто не бачив. Ну, зіграти реальну людину – це в кіно можна ще, тому що засобами гри, іншої підходи, інший спосіб існування. В театрі я не бачу в цьому якоїсь, може, мюзикл, може, фантазію на тему Монро. Але зіграти конкретно Монро – це просто абсурд. От, власне, я відчуваю, що по віку мені потрібна молодша актриса в заміну, яка б мала резерв вперед до віку останніх днів Монро. На даний момент у мене тривають переговори. Є одна чудова акторка, яку я давно бачила, що вона візьме естафету. У мене з нею йдуть переговори. Вона нібито виявила бажання. Цю актрису ви бачите в багатьох телесеріалах. Вона досить знаменита і досить схожа на Монро. Я не буду розкривати поки що всіх деталей, але я думаю, що у нас це вдасться.